Пані Марія робить окопні свічки у Дунаївцях для українських військових на фронт. Син її також військовослужбовець. Жінка розповідає, своєю працею хоче допомогти воїнам. Зігріти їх своїм теплом, своїм серцем, своєю любов'ю, посильною цією працею. І ми відчуваємо себе потрібними в нашому віці. Не сидимо осторонь, а стараємось допомогти і разом йдемо до перемоги. Так, раз на тиждень збираються члени консультативно-дорадчого органу Дунаєвецької міської ради «Поважна рада». Вони роблять окопні свічки для українських військових на передову з грудня, розповідає голова ради Франя Поліщук. За словами жінки, в їхній раді люди, яким 60 і більше років. Окопні свічки почали робити в межах акції «Зігрій воїна». Перша спроба – це було 63 свічки, які ми виготовили, і побачили, що це нам під силу. Потім щовівторка ми виготовляли заготовки для окопних свічок. Останній раз це було 473 свічки вже за один раз виготовлені, і заливали їх потім парафіном. Франя Поліщук розповідає, на фронт передали 2200 окопних свічок. Матеріали для них дають, зокрема, місцеві жителі. Так парафін приносили волонтери, залишки свічок віддавали храми та люди. То знали, що ми тут виготовляємо свічки, і ми заставали зранку в пакетах по 5, по 6, по 4, по 10 бляшанок, які вже чекали, щоб ми брали їх в роботу. Працюють 20 людей. Чоловіки нарізають картон на смужки, жінки скручують їх, вкладають у бляшанки та заливають воском. Марія Гуменюк, членкиня Поважної ради, розповідає, приїхала із села, щоб доєднатися до роботи над свічками. Швидше, щоб ми долучилися до перемоги, свої сили, як можемо, вкладаємо. Ми іноді на молодь нарікали, що не такі, як ми колись були. Та час настав, нас молодь захищає. Щоб ми старенькі в спокої жили. Ми вже в такому віці, що ми не можемо піти на фронт, допомогти Збройним силам. А хоч цією роботою ми вважаємо, що ми допоможемо Збройним силам, воїнам нашим, щоб вони в окопах оця свічечка їм допомогла зігрітися. Франя Поліщук каже, допомагатимуть українським військовим аж до нашої перемоги. З приходом тепла планують робити заготівки для маскувальних сіток. Деяких із наших дівчат сини воюють на фронті, племінники, родичі, тому це дуже боляче і дуже так суттєво ця наша допомога. І сподіваємось на те, що наша невеличка участь, наш той промінчик до перемоги теж буде вкладений. Вікторія Мельник, Олександр Горішевський, Суспільне новини, Хмельницький.